Доброго вечора. Сьогодні Велика П'ятниця, великий інформаційний вечір. І ви дивитеся програму «Прайм-аналітика», я її ведучий Руслан Коцаба. Сьогодні зі мною в студії політичний експерт Дмитро Васильєв. Вітаю вас. Та політичний аналітик Олександр Кочетков. Добрий вечір. Вітаємо. І протягом цієї години говоримо про таке. Електронний облік депутатів. Третина на роботу не ходить. Дубневича судять. 9 депутатів готові взяти колегу на поруки. Україні загрожує епідемія дифтерії. У парламенті віднині запрацювала електронна система реєстрації народних депутатів. У перший же день із 450 депутатів на роботу з'явилося лише 307. Це значно менше, ніж зазвичай. Нардепи просили спікера пройти процедуру ще раз, бо буцімто не спрацювала кнопка. На що Дмитро Разумков запропонував приходити на роботу вчасно. «187, Слуга народа», «Опозиційна платформа "За життя" – 33, "Європейська солідарність" – 19, "Батьківщина" – 16, "За майбутнє" – 17, "Голос". Да, можемо, можемо. Шановні колеги, ще раз? Да. Ой, подобається. Тестовий варіант. Колеги кажуть, не спрацювала кнопка. Да, дійсно, ми думали головами. Це ноу-хау в Верховній Раді. Дякую. Але погодьмося, в п'ятницю це все одно значно більше депутатів, ніж зазвичай було за попередні скликання. Наступна новина. Протягом найближчих років ціни в Україні зростатимуть, проте вже меншими темпами. Водночас пришвидшиться зростання економіки. Такий прогноз Національного банку України на найближчі 3 роки. Зокрема, за підсумками 2019 року інфляція сягне трохи більше 6%. У наступному році очікується зростання цін на рівні 5%. Водночас економіка України щороку зростатиме на 3,5-4%. Проте, чи дійсно варто очікувати зростання економіки найближчим часом та як швидко покращиться рівень життя українців, говоримо з економічним експертом Ігорем Грабаруком. Він зараз з нами на скайп-зв'язку. Доброго вечора, пане Ігоре. Вітаю вас. Пане Ігоре, який ваш прогноз і чи дійсно варто очікувати зміцнення української економіки? Які для цього є передумови? Українська економіка почне зміцнюватися тільки тоді, коли вона почне відновлювати свій промисловий сектор. А про це поки що я не бачив ні в програмі уряду, і про це не говорить нам Національний банк України. Насправді, для мене ці всі перспективи є достатньо примарними, особливо щодо інфляції. Чому? Тому що насправді я порівнюю макроекономічні прогнози від Нацбанку і від Мінекономіки і бачу достатньо суттєву різницю. Я просто хочу нагадати, що від'ємне торгівельне сальдо за підсумками минулого року склало 8 мільярдів 866 мільйонів доларів. Це величезна достатня сума. Я просто хочу нагадати, що у нас були роки, коли навіть і профіцит був в цьому відношенні. При цьому, якщо ми дивимося макроекономічний прогноз того самого Мінекономіки, як воно там на сьогоднішній називається, достатньо довга назва, то ми бачимо, що в 2022 році за оптимістичним сценарієм в них буде від'ємне торгівельне сальдо на рівні 18 мільярдів 773 мільйонів доларів, а за песимістичним 25 мільярдів 499 мільйонів доларів. Тобто шалене зростання імпортної складової в нашу економіку вони нам гарантують. Як при цьому вони збираються втримати інфляцію і зростання цін на рівні 5%, це незрозуміло. Ну і знову ж таки, економічне зростання на рівні 40%, яке нам Гончарук обіцяв, воно, ще раз кажу, можливе тільки тоді, якщо ми будемо займатися хоча б переробною промисловістю, а взагалі бажано важкою промисловістю, яка буде давати велику додану вартість. Інакшого шляху в світі ще не придумали. Пане Ігоре, торгове сальдо, ці всі розумні слова, вони, звісно, хвилюють наших глядачів, але пересічного українця хвилює найбільше, що буде з цінами. Адже зараз склалася така унікальна ситуація, що буцімто долар низький, тобто падає в ціні, так? Не зростає, скажімо так, карколомно, якби мав зростати переважно пізньої осені. Але при тому всьому ціни зростають. Поясніть, що відбувається з цінами? З цінами відбувається достатньо проста ситуація. Просто бізнес не вірить в те, що а ця ситуація з національною валютою буде сталою і буде достатньо довго триматися. Це з однієї сторони. З іншої сторони, це ознаки слабкої держави. Якби в нас все ж таки в державі був неімпотентний антимонопольний комітет, а займався своєю роботою, то ціни були б значно нижчими, принаймні на, скажімо, енергоносії, паливо 100%. Знову ж таки, якби за цей час за уряду Яценюка, а потім за уряду Гройсмана не було повністю знищено законодавство, а також державна цінова інспекція, то ми б мали б зі сторони держави інструменти, можливості впливу на ринок і відслідковування хоча б цін на ті товари, які є ключовими в споживчому кошику. І таким чином ми б все ж таки стримували б інфляцію. А на сьогоднішній день бізнес не вірить державі, ціни ставить, які він вважає за потрібним, і таким чином іде зростання цін. Тому, ще раз кажу, надіятись на те, що ціни будуть зростати на 5%, коли ми бачимо зростання ціни на хліб, на основні товари споживання, там м'ясомолочні товари, там від 12 до 15 до 20% вже на сьогоднішній день, то казати про якісь там невеличкі цифри, на жаль, не приходиться. Принаймні, я цього не бачу. Дякую. І на завершення, будь ласка, також коротеньке питання, яке теж дуже хвилює наших глядачів. Це питання, а що відбувається взагалі з курсом долара? І які ваші прогнози стосовно перспективи і ймовірного коливання курсу долара? Бачите, ви абсолютно вже правильно сказали, що сезонний фактор є таким, що кінець жовтня-листопад – це сезонне зростання курсу долара до кінця року, там і в першій декаді нового року, як завжди, ми маємо пікове значення. В цьому році відбувається інша ситуація, але вона в більшій мірі пов'язана з однієї сторони зростанням надходжень від вивозу сировини з України, те саме зерно, яке зросло там більше 40%, чорні метали на рівні 20%, але з іншої сторони, це вибудована піраміда Міністерства фінансів з облігацій внутрішньої державної позики. Погодьтесь, що коли Центробанк Європи або ФРС американський ставить вже від'ємні ставки, то 14, 15, 16% річних за короткострокові фінансові папери – це величезні суми. Тому насправді, коли ти бачиш кожен тиждень, що Міністерство фінансів продає облігації внутрішньої державної позики іноземним спекулянтам, які заводять сюди долар, переводять в гривні, купують наші фінансові папери. Саме із цим і пов'язана ця ситуація з валютою. Дякую, пане Ігоре. Гарного вам вечора. Дякую, а ми йдемо до інших тем. Вищий антикорупційний суд обирає запобіжний захід народному депутату групи «За майбутнє» Ярославу Дубневичу. Прокурори наполягають на триманні під вартою з можливістю застави 93 мільйони гривень. Підтримати депутата прийшли його колеги. 9 нардепів з групи «За майбутнє» готові взяти Дубневича на поруки. Нагадаю, напередодні парламент зняв недоторканність із нардепа, а НАБУ вручило йому підозру. Мова йде про організацію корупційних схем та привласнення 93 мільйонів гривень Укрзалізниці. Депутат ці звинувачення відкидає, називає їх політичним популізмом, а нашим глядачам нагадує, ви можете долучитися до нашої розмови в прямому ефірі. Телефон ви бачите на екрані, нагадують, дзвінки безкоштовні. Отож, шановні експерти, говоримо за тему, яка, напевно, більше вас зачепила, і, ймовірно, ви краще дасте аргументи, щоб пояснити людям. Ми перелік дали трьох тем. Будь ласка, вибирайте на будь-яку. Ну, давайте ми розпочнемо з останньої теми про депутата Дубневича. Фактично, от я на одному з інтерв'ю від журналіста почув таку фразу про те, що у народу сьогодні є така, типу, гра. Вони завжди хочуть, щоб наші спеціальні органи зловили величезну рибу, і потім цю рибу, так або інакше, наша судова система обов'язково випустить назад в океан українського політикуму чи там якогось бізнес-середовища. Тому я думаю, що тут надзвичайно важливо в цій грі нашому українському народу і виборцю відповісти собі на запитання, для чого вам ця гра? Для того, щоб вам дали можливість подивитися, як цю рибу ловлять, чи все ж таки, щоб вам дала дуже чітку, конкретну інформацію. Людину, яку вам показують, чи він є злочинець, чи є факт злочину, і чи судова система достатньо незалежна, щоб це був не просто там політичний тиск, про що йдеться, не просто там якісь переслідування, а щоб це був доконаний факт того, що це є злочин, а злочинець має сидіти в тюрмі. Пане Олександре, все погодимося з паном Дмитром стосовно того, що риби, як National Geographic, чи, скажімо, Охота і рибалка канал, вони ловлять, але він забув сказати, додати, її цілують і потім випускають. Як ви думаєте, може ця така негативна тенденція в зв'язку з тим, що, до речі, в нас іде взаємопоборювання антикорупційних структур, які борються не з корупцією, а борються один з другим, чи можуть, наприклад, Дубневича, нарешті вони спрацювати так, щоб був, як то кажуть, суб'єкт злочину, об'єкт злочину, знаряддя злочину і всі доказові, як то кажуть, в одній корзині? Занадто багато чинників. Важко це уявити, фантастична ситуація. Про що вони борються, наші правоохоронні органи, антикорупційні органи? За що вони, власне? За те, що отримати таку жирну, потужну, коштовну рибу, з нею попрацювати і далі її відпустити. Але рибу відпускають безоплатно в National Geographic. А я не переконаний, що наших отаких можновладців, яких арештують, заарештували, затримали, а потім безкоштовно відпускають. Боротьба фактично є за те, щоб квіток певний купляв оцей, якого заарештували, і після того вже йшов на свободу. Тобто нас не просто зловили, поцілували, відпустили, ще отримали з нього певні гроші, і після того ще відпустили. До речі, депутати, певні депутати, які не голосували за зняття недоторканності з Дубневича, за пред'явуємо підозри, але проти не голосували за арешт, тому що ми не хочемо допомагати правоохоронцям, як казав, заробляти тіньові кошти. Так було сказано достатньо відверто. Цікаво, бо ми розуміємо, що Ярослав Дубневич не просто, скажімо, там, успішний бізнесмен, так як всі вони, врешті-решт, депутати, особливо ті, які в комітетах, так би мовити, хлібних працюють. Справа в тім, що Дубневич перед тим працював, був в Верховній Раді, представляв партію блоку Петра Порошенка. І зараз, скажімо, якщо ця партія «За майбутнє», кажуть, вона афілійована ближче до Ігора Валерійовича Коломойського, тобто фактично вони купують собі квиток, незалежно, головне, який просто гарантує знаходження. А я думаю, що ви ведете до того, що Ігор Валерійович Коломойський і Петро Олексійович Порошенко мають якусь співпрацю. Ну, я, можливо, і хотів би так вас запитати. Ну, давайте так, це моє припущення, і, до речі, у глядачів теж є така думка, що це все шоу розраховане. Єдине, що ви не хочете уперто сказати, що якщо рибу, перед тим, як рибу відпустити, прийнято ще за канонами спортивної риболовлі поцілувати. Чи поцілують на прощання? Я просто цей канон не дуже добре знав, але те, що ви мені розказали, дуже вдячний, тепер я чітко знаю, не буду помилятися. Окей, але як вони будуть цілувати, в яке місце, ну то вже подивимося. Це справа історії, історія покаже. Але якщо говорити там серйозно про Ігоря Валерійовича Коломойського і Петра Олексійовича Порошенка, то наскільки ми бачимо і розуміємо, все ж таки у них на сьогоднішній день якої співпраці не спостерігається. Єдина співпраця, яка є, це співпраця боротьби і такої політичної, бізнесової війни. Тому я не переконаний, що ми можемо говорити про їхню співпрацю через депутата Дубневича, але те, як ви говорили, то я думаю, що це безумовний факт. Народний депутат або людина, яка хоче стати народним депутатом, вона, от як в риби в воді, шукає там, де глибше. А там, де глибше, це там, де є величезна вірогідність війти до Верховної Ради. І якщо на попередніх скликаннях, і попередні скликання, це була партія блока Петра Порошенка, ну, відповідно, пан Дубневич прийшов там. Тепер була якась інша можливість, і він співпрацює з тою політичною групою, яка так або інакше асоціюється за всіма припущеннями з Ігорем Коломойським, ну, він війшов туди. Тобто він є бізнесмен від політики, йому абсолютно все рівно, з якою політичною силою йти. Для нього колір політичної сили не має значення. Пане Олександре, знов і знов ми повертаємося до теми законного лобіювання інтересів бізнесу у Верховній Раді. Особливо зараз, коли, скажімо, є велика фракція біороботів, назвемо так. Ну, вони як... Ну, щось таке, так. І є бізнесмени, яким, в принципі, байдуже, який політичний бренд. Головне, що цей бренд гарантував доступ до годівнички. Ну, я завжди, от, один фермер колись мені пояснив, так, на хлопський розум, що таке, от, в нашій вітчизняному політикумі, що таке влада і опозиція. От, каже, у фермі, бач, оті свині чавкають мирно біля корита, це влада. Вони такі ситі, доглянуті. А от ті, що там вирисканять і їх, і пробують худі такі... Не пускають туди. Так, то це опозиція. Ну, але дійсно, але ж у всьому світі є можливість для таких, як Дубневич, лобіювати, причому не особисто, а наймаючи, грубо кажучи, політиків. Це ж, ну, мені здається, що це не царське діло самому Дубневичу зараз позоритися, говорити про якийсь там тормозок, що він з собою в тюрму там зібрав в СИЗО. Ну, це шоу і тому подібне. Ну, по-перше, закон про лобіювання, можливо, він потрібен, як цивілізована норма, яка дозволяє певним чином там заробляти гроші, до речі, до бюджету. Вони ж податки тоді будуть, лобістські фірми і лобісти будуть платити податки, але це жодним чином не припинить тіньову нашу практику, бо в тіні заробляють більше, швидше і надійніше. Так, є певні ризики, але свідомо наші там можновладці і бізнесмени від політики свідомо йдуть на цей ризик, бо підйом перекриває оці всі ризики. І всі, в кінці кінців, на жаль, за 28 років вони вже зрозуміли, що можна відкупитися. Ще жодного разу не було того, що достатньо потужна людина з грошима, а людину до Укрзалізниці чужу сторонню ніхто не допустить, тобто ця людина обов'язково так чи інакше співпрацювала з владою, з попередньою владою співпрацювала, з майбутньою домовимось, і так відбувається з каденції в каденцію, і саме тому ми так живемо, як ми, власне, і живемо. Закон про лобіювання може чимось там пом'якшить проблему, але не зніме ці проблеми. Проблема полягає в тому, що все вивести на світло і починати чесну роботу з самого верху. Якщо депутатам, не дай Боже, а вже розмови йдуть, почнуть доплачувати в конвертах, не буде нічого діла. От з цього починається тотальна українська корупція. Якщо починають доплачувати депутатам, міністрам і так далі, доходять до районної адміністрації. Корупція, яка виправдовується необхідністю платити, збирати і платити гроші на політику. Не дай Боже, таке почнеться. Такий перспективний прогноз ви дали у лапках. Пане Дмитре, ви політичні аналітики, досвідчені, обоє. Але питання до вас. Скажіть, будь ласка, от є частина людей, простих людей, причому наших глядачів, нагадую, вони можуть до нас дозвонитися, але вони вважають, що до цих пір думають, що, скажімо, тендерна процедура придумана для того, щоб не розкрадали бюджетні гроші. Скажімо, що державне казначейство придумано для того, щоб державний бюджет витрачався чесно, не було тіньових схем, щоб було цільове фінансування і тому подібне, за тими кодами економічної кваліфікації і подібне. Небагато таких людей. І, власне, держиморди наші, чи як би назвати їх, користувачі бюджету, державні службовці, вони не дають багато нам шансів думати так, що буцімто по закону. Але яким чином можна людям дати надію, а не тотальну зневіру, наприклад, яка зараз є, наприклад, Дубневича? Це ж не просто, це представник Галичини, яскравий представник Галичини, який, в мене таке відчуття, що він з вишиванки не вилазить. Ну і при тому всьому ми знаємо, я теж, до речі, з Галичини, з Франківська, і я знаю, що наші партії при владі, які там є на Галичині, вони так само розкрадають місцеві і державний бюджет, єдине, що з криком «Слава Україні!». Ви, до речі, коли там прораховували, що у нас є, забули сказати прозоро. Це ж взагалі тепер у нас є такий електронний інструмент, там, де жодна миша не проскочить. Все має бути побачено. Але якщо серйозно повертаючись до вашого питання, то тут же ж є декілька складових. Те, що ви говорите про Галичину, якраз підтверджує той факт. І, до речі, сьогодні 1 листопада – це важливий історичний день. Львів 101 рік назад, як повернути до України. 1918 року. Хвильку. В нас є дзвінок, у нас пріоритет перед глядачами, а потім ви продовжите. Доброго вечора, слухаємо вас. Алло. Так, чуємо вас. Будь ласка, говоріть. Добрий день. Добрий день. Я звоню з Херсона. Я би хотіла узнати. От пишете, говорите, Дубневича, остальних під заставу. Как это понять? Украл 93 миллиона, это почти миллиард гривен. А почему выпускает по 5, по 7 миллионов, остальные что, ему в карман? Надо все конфисковывать. Если он украл, значит конфисковывать и никакой заставы. Дякую. Відповісти, будь ласка, також на це питання. Вибачте, я не почув вашого ім'я, але... Про не застави, про те, що ти в цій фікції. Шановна пані, Тут головне для нас, для українців, розуміти, що ми маємо стати цивілізованою країною, цивілізованим суспільством і цивілізованою судовою системою. При цивілізованій державі ми не можемо говорити, що хтось вчинив той чи інший злочин. Якщо говоримо про Дубневича, ми не можемо говорити, що він вкрав енну суму грошей, там 93 мільйона гривень. Ми можемо казати про те, що є підозра, що така крадіжка можлива. І тільки суд буде визначати, чи він вчинив злочин, тобто вкрав ці гроші. Поки що презумпція невинуватості працює. І це є дуже важливо. І це дуже важливо для кожного з нас, тому що кожен із нас може опинитися в ситуації, коли суд буде вирішувати, чи ми що зробили так, чи не так. Пане Дмитре, повертаючись до теми річниці ЗУНРу, до речі, мій прадід був український січовий стрілець, я вчора був у нього на могилі, бо то вчора День всіх святих, і я в селі своєму родовому, і я звернув увагу, дійсно, йому було 19 років, по суті, 18 років, коли він пішов, в 1915 році, і він був поранений, і люди тоді були, виявляється, більш ідеалістичніші і максималістичніші, ніж зараз. Та ні, я думаю, що зараз точно так же. Інакше б у нас не було Небесної Сотні, інакше б у нас не було добробатів, які захищали нашу країну, і завдяки їм, насправді, ми захистили нашу країну і маємо ту територіальну цілісність, без окупованої частини Донбасу і Криму, яку ми маємо, ситуація могла бути набагато гірше. Держава Україна могла б уже не існувати. Тому ми вдячні вашому діду і вдячні всім тим хлопцям, які і продовжують захищати, і полягли на полях битви з російським агресором. Тепер щодо Галичина. На Галичині крадуть з криком «Слава Україні» хотіли сказати. Це те, що я би хотів повторити, те, що ви говорили, те, що я так не говорю. Я взагалі вважаю, що якраз те, що і в Галичині, і в Слобожанщині, і в інших містах і селах України, ми всі українці дуже схожі. Тому що це відбувається і в Харкові, точно так же, і у Львові, і в Києві, і в інших містах. Розкрадання коштів. Об'єднаних територіальних громадах, так. І люди думають, що коли це стосується мене, то це нормально. А от коли там Дубневич, то його треба покарати і вже назвати, що він злодій. Тому це також наша, така особливість українська. І ми маємо, дечому навчитися, щоб стати справді європейцями. І, перестати бути колонією Російської імперії, яку в думках ми поки що у дуже багатьох людей, в тому числі в собі, маємо. Тому, щодо... Я забув суть вашого питання. Давайте таким же, ви зараз будете нагадувати. Пане Олександре, продовжіть, будь ласка, також в тому ракурсі, власне, про ментальні особливості, бо тому що, дивіться, Кочетков, Васильєв, російські прізвища, я з Галичини, але при тому всьому ми всі в політичному сенсі українці – одна нація. Абсолютно. І от підтримую колегу в тому, що, вибачаюсь, крадуть всюди. Ви задавали перше питання, а що ж власне робити? Всі незадоволені, є крадіжки з бюджету. Надію, яку людям дати? Так, яку надію людям. Єдина надія може пов'язана з тим, що створити максимальні труднощі для витрачання вкраденого. Якщо у людини буде дуже важко витратити те, що він вкрав, тобто гроші будуть обліковані, його витрати будуть обліковані, члени його родини. Якщо він не зможе витрачати, то сенсу не буде красти, якщо він не зможе витратити те, що вкрав. І, до речі, те, що прийняли закон за кримінальну відповідальність за незаконне збагачення, це крок в вірному напрямку. Якщо він буде реалізований, це крок в вірному напрямку. Тобто ускладнити можливість витратити те, що вкрав. Наприклад, говоримо про Укрзалізницю, де буцімто, тому що є презумпція невинуватості, де буцімто заробляв по тіньових схемах через дві прокладки Дубневич, так, Ярослав Дубневич, їх два брати є. При тому всьому Омельян, казковий, феєричний представник Галичини, в якого чисто випадково так сталося, двоє дітей народилося в Сполучених Штатах, і всі про це знають. Так пощастило. Але при тому всьому, коли він безкарний, то звідки тут людям, коли Омельян виявився безкарним, звідки людям почерпнути ту якраз надію і перспективу, яким чином стримати цей чемоданний настрій? правоохоронці працюють не в тому напрямку суспільства, не того очікує, на жаль. Що ми хочемо, власне? Щоб була припинена певна схема на Укрзалізниці. Ось така схема. Припинена. Всі люди, які мали до неї відношення, відсторонені щонайменше і понесли покарання, якщо вони порушили закон, а гроші повернулися до держави. Ось про повернулися у нас не кажуть, забувають або кажуть якусь дурню. Припинення схеми теж не відбувається, бо міняються інші вигодонабувачі, фактично, які отримують, міняються власники цієї схеми. А все продовжує відбуватися так само, тому що є можливість поїхати, там, зняти гроші, перевезти їх в офшор, поїхати кудись, я не знаю, на Мальдіви чи кудись, і жити добре. Ну, подивіться, ми їздимо, наші можновладці їдуть в Лондон і живуть там приспокійно, і дуже щасливо. Так, якби медом їм намазано. До речі, пане Дмитре, якраз у тому ракурсі хотів би запитатися вас, про той, от зачепили тему Лондона. Чому, і чи не буде так само з Ярославом Дубневичем, що він, буцімто його зараз, ну чисто гіпотетично, чисто ймовірність така є, що 9 депутатів, народних депутатів з фракції «За майбутнє» беруть його на поруки, і, відповідно, він яким чином опиняється в тому ж самому Лондоні, біля Гонтарєвої, біля дітей Порошенка і біля Луценка. Бо тому що ми розуміємо, що правоохоронні органи, про які нагадав пан Кочетков, це швидше всього це шоумени і швидше політики, як правоохоронці. Це ми можемо... Ну, наскільки я знаю, Луценко зараз в Києві? Чи ні? Вже в Києві? Ні, ну знаю, що буквально минулого тижня він ще був у Лондоні, підучив умову, що скажуть. Ну це, до речі, досить сміливий крок, якщо... Олексій Порошенко, здається, також в Києві. Тому, ну, слухайте, якщо хтось хоче поїхати в Лондон, це не значить, що він поїде туди назавжди. Це я про це. А далі про Дубневича. Якщо суд вирішить, що у нього паспорти заберуть закордонні, то він має сидіти тут, в Україні. Це значить, що у нього не буде паспорту, у нього не буде можливості через прикордонні служби пройти і поїхати куди-небудь. Якщо йому скажуть, що він має тримати там якийсь браслет і мати, і постійно перебувати, наприклад, під домашнім арестом, то також у нього не буде можливості поїхати в Лондон. Я розумію всю ситуацію України, що в Україні все можливо, як казав наш перший президент. Ігор Валерійович казав, що якщо двойне громадянство, подвійне заборонено, тройне не заборонено. Тому, ну, це важке питання, але я не думаю, що Дубневич, що в нього буде бажання кудись втікти. От я переконаний, що він буде намагатися зробити все можливе для того, щоб переконати суд в тому, що він нічого не крав. До речі, він дуже спокійно виглядав вчора. І він не вчиняв ніякого злочину. Я думаю, що у нього вся доказова база на руках. Я бачив, як він відповідав на запитання. Я бачив, як відповідали на запитання його адвокати. І це якраз є проблема наших правоохоронних органів, в тому числі Генеральна прокуратура, як вони готують справи. Виглядає на те, що справа підготовлена таким чином, як завжди, що вона буде розсипатися в суді. Абсолютно законним методом. Але якщо можна, я просто тоді пані перезвонила з Херсону, я трошки забув ваше запитання, але якщо можна, я до нього коротко повернусь. В чому я бачу надію? Я бачу величезну надію в реформі децентралізації влади. Тому що з 2015 року відбулася так звана бюджетна децентралізація. Тобто були прийняті відповідне законодавство, яке дозволило величезній кількості податків не йти в центральний бюджет, в казначейство, про яке ви говорили, в Києві, а залишатися в місцевих бюджетах. І фактично цей бюджет надає реальний ресурс для місцевої влади, для впровадження їхніх нових повноважень. Чи буде вони менше красти, чим центральна влада? Це величезне запитання. Питання і до них, і до правоохоронних органів, і до судової системи, яка там знаходиться на місцях. Але я спілкуюся з дуже багатьма людьми із місцевих органів самоврядування чи людей, які там живуть, і вони говорять, що чим легше нам зараз, тим, що ми цих людей можемо краще контролювати. Вони знаходяться на рівні витягнутої руки до нас. І цю місцеву владу, перше, хтось, можливо, більш моральний і не може у тих сусідів, яких він дивиться в очі кожного дня, красти. Тому що людина, яка сидить в Києві, і він не бачить людей, які постраждали від того, що якісь гроші вкрадені, а ці люди знаходяться чи у Львові, чи в Донецьку, чи ще в якомусь місті України, ну, їм легко піти, ну, на якісь такі, знаєте, сумнівні дії. А коли там глава об'єднаної територіальної громади, він дивиться сусіду в очі, і цей сусід запитує, крав? Я зачудований вашим оптимізмом, тому що я вважаю, коли піде дійсно поглиблена децентралізація і коли ще й почнуть на вимогу місцевих територіальних громад узгоджувати кандидатуру керівника податкової, прокурора, коли, можливо, ймовірно, губернатори стануть виборними посадами, то тоді, мені здається, що... Ну, гаразд, це ви експерт, я тут просто вам надаю слово, дивлюся за паритетом. Переходимо до наступної теми. Україна звернулася до НАТО з проханням співпрацювати на нових умовах. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Дмитро Кулеба. Мова йде про участь у спеціальній програмі, яка надає доступ до поглибленого діалогу у сфері розвідки, а також дозволяє громадянам країн-партнерів обіймати посади в штаб-квартирі НАТО або ж у командній структурі Альянсу. Україна звернулася до Північно-Атлантичного альянсу з проханням перейти на новий рівень співробітництва і надати Україні статус учасника партнерства розширених можливостей. У МЗС Росії звинуватили НАТО у загостренні напруги та провокуванні розколу в Україні після візиту Північно-Атлантичної Ради Альянсу до Києва та Одеси. Про це йдеться у коментарі офіційної представниці Міністерства Марії Захарової, оприлюдненому на сайті відомства. Зокрема, йдеться про те, що Альянс продовжує, цитую, «поводитися деструктивно, працює не на примирення, а на загострення». Лапки закриваємо, а його кроки сприяють підвищенню градусу напруженості, в тому числі шляхом обіцянок українцям того, що НАТО завжди буде на вашому боці. Ну, бачите, воно так якби і тут розведення вік золотому, буцімто були білі ракети. Давайте, пане Олександре, НАТО, Україна, і чи вірите ви, що без Росії Україна має перспективи в НАТО? Без Росії. Без згоди Росії. А, без згоди Росії. Інакше з Росією ми там не будемо мати жодних перспектив. До речі, там десь 15 років тому обговорювалось питання одночасного руху і України, і Росії до НАТО, але тоді були інші часи. От багато спекулювань на цій темі. Фактично тут треба менше. Це військова тема. Там є достатньо втаємничене, там достатньо секретів, все таке інше. Треба більше робити, менше розповідати, якийсь казок. Там буде референдум про НАТО, не буде, чекають нас у НАТО, не чекають. Ми повинні робити те, що ми можемо. До речі, не дуже нас чекають такі в НАТО. Вони хочуть, вони чітко сформують. Ми не хочемо брати Україну чи будь-яку країну на утримання за рахунок НАТО. Ми самі не можемо себе утримати. Ми пам'ятаємо, що Трамп незадоволений, що не доплачує Європа свої внески в НАТО. Вони просто ігнорять. Вони не платять внески. Ми повинні стати потужними економічно і в військовому плані. Достатньо, щоб їм було цікаво до нас залучити. Але починати зараз крок за кроком, поступово, про стандарти НАТО багато чого кажуть, то давайте їх реалізовувати. Ну, патронний той самий завод, або той завод набоїв, який там відкривав... Ну, пане Олександре, давайте таким чином. Ну, стандарти НАТО – це в першу чергу там якісна судова система, це соціальні стандарти. А причому тут патрони – це, мені здається, діло десяте. Не зовсім. Якщо ми хочемо такі плавно переходи, треба щось робити, те, що ми можемо зробити безпосередньо самі. Тобто зробити, перейти на калібри, хоча б НАТО. Це наша робота. А можливо, просто НАТО, учасники країн НАТО не хочуть, щоб їхні громадяни гинули, і вони в якості, скажімо так, гарматного м'яса хочуть для гарячих точок саме українських військовослужбовців. На жаль, ми не і так, на жаль, беремо таку участь достатньо активно. Ми фактично відкупаємось від міжнародних світових організацій тим, що наші вояки, вони беруть участь в таких гарячих точках. Вчора сказали, що в Іраку можуть воювати українці. У нас нема кошту, щоб внести там в ООН забір, повну суму оплатити, ми певним чином компенсуємо. А хіба це не принизило для держави? Принизило. Це ж людське життя. Я кажу про інше. Що НАТО не хоче зараз нам надавати, наприклад, систем сучасних зв'язку, стандартів навіть, обміну даних, інформаційна ситуація на полі бою, все таке інше, те, що нам потрібно, вони не переконані, що ми це використаємо на власну користь, для розвитку боєздатності українського війська, а ми можемо використати чи продати комусь, чи вона утече до країн-агресора, чи що. Нам нема довіри, тому треба спочатку заслугувати цю довіру, стати певним чином цивілізованими, а далі вже НАТО буде залучати. Бо бойовий опит, досвід у нас такий є, якого в них нема. І ми могли би бути дуже корисними. Але треба самим рухатися в цьому напрямку. Почули вас. Пане Дмитре, питання давайте таким чином. Я ставлю коротке, але я думаю, вам є довго про це поговорити. Чи варто так наполегливо пхатися туди, куди нас ніхто не запрошує? Чому? Сказала, що нас запрошує. Якраз Єнс Столтенберг підтвердив про те, що Україна зробила заявку для отримання ПДЧ. Нової заявки робити не потрібно. Тому що НАТО зацікавлено взаємодії з Україною. І фактично говориться про те, що Україна має дійсно іти шляхом покращення своєї боєздатності, підтвердження того, про що казав пан Кочетков, всіх стандартів НАТО, які є. Причому це не тільки калібр, це формування боєздатних підрозділів, це озброєння, це дуже багато речей, комплексних речей, в яких насправді зацікавлена Україна. Тому що тоді Україна стає набагато більш підготовлена до любої війни. І до гібридної, як це зараз є з Російської Федерації, і до любої іншої війни, в якій Україна може взяти участь. В тому числі в бойових діях в Іраку і де завгодно. Тому що наші військові, коли підписують контракт, вони стають військовими і вони готові воювати за Україну і за українські інтереси. Це перше. Друге. Слухайте, Російська Федерація в тому числі має ділові і політичні відносини із НАТО. Так, вони зараз в такому, знаєте, напруженому стані, але все ж таки і Росія зацікавлена в цих взаєминах, і НАТО зацікавлено в взаєминах з Російською Федерацією. Тому що там кооперація, в тому числі продаж озброєння і відбувалася, і зацікавленість в цьому є в майбутньому. І ми також маємо це розуміти. І, в принципі, Україна просто має відстоювати свій інтерес. Вона має подалі працювати з НАТО. Вона має досягати стандартів військової підготовки України у всіх стандартах НАТО. І фактично бути підготовлено до того, щоб відстоювати свої інтереси в незалежності від того, чи якісь інші члени країни НАТО будуть нас підтримувати, якщо буде якась агресія в Україні, потрібно буде захищати себе, чи ні. Я взагалі є пацифістом, і ви знаєте, я за це в в'язниці відсидів, щоб не йти вбивати на сході. Я також пацифіст, але знаєте... Тобто я проти військового вирішення політичних та економічних проблем. Дивіться, я якраз пацифіст в тому сенсі, що там, де можна зберігти велику купу життів, їх треба зберігти військовим воєнним шляхом. Бачите, знову ж таки, я повторюся, я є противником, причому радикальним противником в даній ситуації, я як борець з воєнщиною, оцею такою, з героїзацією війни, як способу вирішення економічних проблем між олігархами, але я просто... Абсолютно не підтримую війни, я є противником війни, але я розумію, що коли на країну нападають, вона має себе захистити, якщо вона хоче бути суверенною, незалежною, демократичною країною, не частиною Російської імперії і не колонії цієї імперії. Пане Дмитре, ми можемо говорити про Російську імперію, про колонію, але ви щойно перед цим самі сказали, що інтеграція Росії в НАТО, вона як мінімум не менше, ніж Україна, а то й більше. Особливо все, що стосується співпраці з НАТО, як з підрозділами антитерористичних операцій. Так, абсолютно. Тому давайте таким чином. Є геополітика. У нас є, кажуть на Західній Україні, що коваль кує, а жаба ногу підставляє. Про наше не мелиться. Тобто Україна, на жаль, є не суб'єктом геополітики, а лише тільки об'єктом. І тому, знову ж таки... Ви зацікавлені в тому, щоб Україна була суб'єктом геополітики? Зацікавлений. І я зацікавлений. Але я реаліст? І я, як реаліст, який зацікавлений в цьому, розумію, що Україна має робити все можливе, і все робити правильно для того, щоб цим суб'єктом бути, а не залишатися завжди об'єктом. Чи в руках Америки, чи Росії. Ви вірите байкам попереднього президента, що буцімто в нас одна з найсильніших армій? Я нікому не вірю. І тим паче байкам президентів. І, власне, я апелював до вашого здорового глузду. Але, якщо ви не поставите мету і не будете до цієї мети йти, ви її ніколи не досягнете. Моя мета, як громадянина України, жити в країні, Україні, ні в якій іншій країні, тому що я для себе такий вибір зробив. Я мав можливість жити де завгодно. Я є почесним громадянином міста Далласа, Техасу. Я служив в радянській армії в Тамбові. Тобто я знаю різні країни. Я їх дуже добре знаю. Але я вибір зробив – Україна. І моя мета, щоб Україна була абсолютно незалежна, суверенна держава зі своєї суб'єктної позиції в геополітиці світу. Дякую, пане Олександре. Ми зачепили тему пацифізму. І пан Дмитро сказав, що він пацифіст. Я сказав, що я пацифіст. Ви взагалі, як ви ставитесь до того, що олігархи, а часто якраз вияснилося, що це все і ситуація на Євромайдані була спровокована олігархами, які просто, як ті свині, знаєте, хотіли помінятися, то корито де є каша, і ті, які хотіли відтиснути, тобто влада і опозиція хотіли помінятися місцями. Яким чином зробити, унеможливити вирішення економічних, ну, передусім економічних, але й політичних проблем військовими методами? Ну, по-перше, не треба перебільшувати вплив олігархів. Вони теж люди, вони теж реальні люди, які ходять. Вони не люди, вони олігархи. Вони вміють використовувати обставини, в яких вони живуть. Вони вміють використовувати недоліки нашої системи. Для них Україна – це фабрика, великий завод. Вони вміють використовувати недоліки. Там вони використали перехід від радянської системи до системи незалежності. Вони достатньо розумні, але розумні люди, достатньо жадні, все таке інше. Так, вони достатньо безпринципні, але вони теж роблять помилки і все таке інше. Якщо ми хочемо позбавитися олігархічного впливу, так званого олігархічного консенсусу, нам треба міняти систему влади, де вони не будуть мати таких важелів впливу, які вони мають сьогодні. Потрібна інша система влади, де вони будуть потужними бізнесменами, але не будуть впливати на політичне життя. Трошки реалізму більше, ваші слова, добавте реалізму. От, до речі, там... Ну так же, я до чого реалізму, тому що вони в будь-який момент можуть сісти в свої маленькі літачки, там, Жуляна, Гостомелі, чи, скажімо, Борисполі, і просто з папочкою невеличких документів, невеличкою папочкою, не грубою, виїхати десь там знов на берег Женевського озера, для прикладу, так, Швейцарії. А ви тут собі, перепрошую, розмахуватися, то що вони... До речі, той самий Коломойський свого часу для «Укропу» написав такий розділ, програму партії «Укроп», він назвав це «демонополізація». Ну, це було таке патріотичне в нього натхнення таке було. Там достатньо прозора система, як олігархів перетворити на потужних, великих, але просто бізнесмени. Це можна зробити. Але треба, щоб всі інституції держави, антиолігархічні, антимонопольні, зокрема, працювали, і була інша система влади, яка не працювала на олігархат фактично, а працювала би на державу. Там треба міняти, там зовсім інший парламент треба мати, зовсім інший, більший вплив суспільства на органи влади. Ми ж не маємо зараз фактично впливу. Ну, суспільство своє слово сказало, ми вибрали те, що ми заслуговуємо. Треба мати постійний вплив. Якщо ми побачили співпрацю влади з олігархатом якимось, то ми повинні мати вплив, законний вплив, щоб припинити таку співпрацю, прибрати таку владу. Для прикладу? А? Як? Ну, скажімо, частина людей зараз розчарувалися і у президенті Зеленському, і в монобільшості. Абсолютно просте питання. От кажуть, що там певна частина співпрацює з олігархом Ахметовим, частина співпрацює депутатів, співпрацює вже з олігархом Коломойським, частина з олігархом Порошенка. Запінчука не забудьте. Запінчука не забудьте. Ну, Запінчука там є менше, але більш зосереджений там десь в Кабінеті міністрів. Нам треба систему, щоб ми могли відкликати таких депутатів, які ми бачимо про них достатньо доказових, там інших фактів, що вони співпрацюють. Ми бачимо, де така система, щоб ми могли відкликати конкретних депутатів, які заплюбували себе співпрацею з великим бізнесом. Нам потрібна така система. Нам потрібен вплив на формування уряду. У нас невеликий вплив. Ми обрали депутатів, а вони там через адміністрацію, Офіс президента когось там призначили, а потім вони визнають себе чи то дебілами, чи то несповна розуму. Нам не треба таку систему. Нам більш безпосередній вплив суспільства на це. От, до речі, в територіальних громадах... Але мені здається, що це нормально, коли дебіли обирають дебілів. Перепрошую. В цьому сенсі, на жаль. Ну, ми заслуговуємо тих, кого собі обираємо. Не вважаю себе дебілом і не вважаю суспільство дебільним. Я теж, але яким чином, коли... А яким чином тоді так звана політична еліта себе так при всіх називає дебілом? Давайте повертаємось до теми НАТО. Пане Дмитре, от ви мене трошки зачепили тим, ну, мене так зачепило особисто, що ви яким чином сподіваєтеся, що Україна найближчі, якби, правда, ви термін не окреслили, може стати суб'єктом геополітики. Як при цій ситуації, коли Росія вже є геополітичним гравцем, який ні за що не допустить до тих всіх переговорів Україну, яким чином, от ви окресліть хоча б, бодай, якісь маркери? Ну, по-перше, Росія вже допустила Україну до переговорів. Тому що вчора ці переговори відбувалися. Посли членів країн НАТО вчора були тут і підписали спільну заяву. Так, Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, тому що Путін перебував в цей час в Будапешті, дещо вимагав. Ні, ну угорці завжди сказали, що вони будуть блокувати завжди всі євроатлантичні устремління України. Це ще після того закону про освіту. Адекватно, з їхньої точки зору, тому що вони відстоюють свої національні інтереси, і вони відстоюють інтереси Російської Федерації, з якою вони дружать. Давай таким чином, інтереси Російської Федерації – це трошки інше. Ні-ні-ні, це якраз, це є величезна гра, тому що Російська Федерація через Угорщину і через інші країни-членів НАТО може впливати на позицію України у взаєминах із НАТО. Але, слухайте, Росія нічого не може зробити з тим, щоб Україна зараз вела переговори. Україна веде переговори. Вчора був Єнс Столтенберг, спілкувався з президентом, виступав у Верховній Раді. Ви бачили ту фотографію, який позі стояв президент перед Столтенбергом? Зачитував слова нашого видатного кобзаря. Зустрічався з віце-прем'єром профільним і так далі. Слухайте, я не буду оцінювати, в яких позах хто там стоїть. Ви бачили ту фотографію? Вона дуже красномовна. Їх дуже багато там фотографій, я не знаю, про яку говорю. Ні, ну мається на увазі, коли він стоїть як школяр-п'ятикласник, а перед вчителем, який стоїть за столом, розвалився і щось там читає. Знаєте, я не психолог, щоб так детально оцінювати фотографії. Можливо, ви психологію краще розбираєтесь? Я просто телеведучий. Я про це, ну так, знаєте, навіть не буду говорити. Тобто ви не звернулися увагу? Абсолютно не звернули увагу. Тому що головні документи, які ми підписуємо, а у нас є заявка до ПДЧ. Єнс Столтенберг сказав про те, що ПДЧ для України є можливим. І ми на шляху до ще більш поглибленого розвитку взаємин між НАТО і Україною. Тому я думаю, що процес іде своїм шляхом, все нормально, і Україна крокує правильними кроками в правильному напрямку. Одну фразу хочу додати щодо суб'єктності і пацифізму заразом. Так от, ну, стосовно, до речі, там, фото і все таке інше, як людина, там, я іміджмейкер також, можу сказати, що будь-яку людину, в будь-якому, якщо ведеться репортажна зйомка, можна зняти майже що завгодно, це буде виглядати або дуже привабливо, або не дуже привабливо, все залежить від того, яку фото, яке фото. Ну, і ситуація з нардепом Яременком, вона це показує. Ні, це там процес, а от фото, репортажні, фото бракуються зазвичай 95% всіх фото, і тільки 5% використовують. Всі інші йдуть в брак, тому що вони не дуже вийшли. Це репортажне фото, це професійна робота. До речі, повертаємо до суб'єктності, миролюбства і все таке інше. Будь-яка нація, будь-яка країна стає фактично суб'єктною на геополітичному полі, тільки якщо вона готова відстоювати власні національні інтереси будь-яким чином за участі всіх ресурсів, які є. Якщо суспільство готове захищати власні національні інтереси, як воно їх розуміє, будь-яким економічним, дипломатичним, політичним, військовим, будь-яким. Якщо суспільство має єдність щодо цього, щодо національних інтересів, тоді з ним починають рахуватися, зважати на нього в зовнішньому світові. Якщо ми будемо згодні на все, будемо, а що думає Росія, а що думає Вашингтон, а що думає Брюссель, там в Європі, не будемо суб'єктами. Будувати власну, брати власну долю, власні руки. Будувати власну, потужну економіку, армію, країну, тоді так. Ну, давайте питання до двох. Зразу ми продовжимо в трошки іншому ракурсі. От всі сьогодні почали говорити, що у Петровському обстріли. Я, як колишній військовий кореспондент, розумію, що обстріли переважно провокативні відбуваються по обидва боки. Як правило, ніхто не знає, хто саме толком стріляв. Це для цього є спеціальні ДРГ, які міняють шеврони, залежно від політичних завдань. Але ми прекрасно знаємо, що в цій ситуації Зеленський отримує спротив не тільки, скажімо, зовнішніх чинників, які хочуть, щоб в Україні тривав бардак, і Україна таким чином обезкровлювалася, і вона не була тоді на карті, як ви кажете, як геополітичний гравець, як суб'єкт. Але є ще чинники внутрішні, які хочуть підірвати імідж Зеленського як імідж розумної, сміливої та чесної людини, яка хоче зайти в історію з гордо піднятою головою і вийти, ну, щоб вона в підручнику була нормальна. Вибачте, пане Руслане, а що він не знав, що буде спротив? Він знає, що буде спротив. Спротив треба давати. Ну так, нас, вибачайте, нас вже виросло певне, ну, покоління і не покоління, але певний прошарок людей, які заробляють на війні. і гроші заробляють, і заробляють на зарплаті. Зеленський для тих самих навіть атошників, ветеранів хотів би створити робочі місця. Щоправда, проблема, якщо вони вже відучилися працювати. От в нас є там ті, хто заробляють безпосередньо. Вибачте, Андрій, я вас переб'ю. Просто важливий коментар. Ви знаєте, я знаю дуже багато атошників, які пішли на роботу, кажу, на війну, зі своїх робіт. Дуже добре розуміючись на своїй роботі, або володіючи бізнесом, або будучи абсолютно фаховою людиною в якійсь галузі. І вони повернулися в нормальне життя. У мене сусід був атошником, повернувся, нормально працює, має свій бізнес. Такі випадки, такі. Дуже багато людей нормально, адекватно повернулося до життя. Інша справа, що дійсно проблема не тільки з атошниками, а взагалі з військовими, які повертаються з війни, вони існують в цьому світі. От у мене є друг, який служив, американець, з американської армії, він зараз ветеран, там якоїсь війни, в якій він брав участь, і, відповідно, він пенсіонер, хоча дуже молодий хлопець. І він говорить про те, що та проблема, яка є з військовими, які повернулися з воїн. Посттравматичний синдром. Травматичний синдром. Просто жахливий. Просто жахливий. Те ж саме відбувається з дуже багатьма людьми тут, в Україні. Тому що це війна. Росія напала на Україну, і хлопці пішли захищати свою державу. І з ними також треба працювати. Я дещо про інше. До речі, 2 тижні тому я повернувся теж з Сполучених Штатів, і там я спілкувався в Вашингтоні теж людьми, які казали, що якщо в Україні не передбачено статті витрат в державному бюджеті на соціальну адаптацію ветеранів, ветерани через рік уже перетворяться в найбільшу проблему для мирної України, або України, яка хоче стати мирною. Я дещо про інше. Підтримую ваші слова, це дійсно правда. Справа в тому, що є, кажу, певний прошарок людей, яким війна, на жаль, стала вигідна. Вони заробляють. Є заробітчани в армії, є там певна частина бізнесу. Олігархи, генералітет. Заробляє на армії. І вони так будуть чинити спротив мирного процесу. Вибачте, у нас є дзвіночок, будь ласка, щоб він не зірвався. Доброго вечора, ми вас чуємо. Алло, можна спросити у вас? Будь ласка, говорите. Для чего космические войска? Можно разведку привлечь, чтобы узнать, с какой стороны стреляют космические войска? Фахівець? Будь ласка, є фахівець, і вам розкаже. Фахівець, бо я раніше працював на Південмаші, ракетно-космічний концерн. Тобто можна проконтролювати будь-яке переміщення, будь-чого завгодно, розміром 15 сантиметрів. А якщо воно більше, ніж пів метра, можна проконтролювати достатньо. Всі про все знають. Але якщо там... Тим більше є спеціальна моніторингова місія. Є моніторингова місія. Ні, вони там за допомогою певних дронів, але дрони збивають зазвичай з того боку. Космічні служби. Все фактично, як інтерпретують, чи хочуть визнавати певні речі. Тобто у нас ОБСЄ бачить те все, але не все визнає, що воно відбувається. Зараз там відбувається стрільба, відбувається з боку, з флангів, і це автоматична зброя, не важка зброя, і це дійсно є спроби певних провокацій. Будь ласка, до цієї ж теми, до речі, теми, що задав питання глядач, тому що я, як колишній військовий кореспондент, я не буду так огульно стверджувати, що обстріли, скажімо, ті провокативні обстріли тільки з того боку. Я прекрасно знаю, і я бачу, яким чином військові мають коридори, які заміновані по боках, і вони по боки йде контрабанда, а вони просто там, по суті, охороняють контрабандні потоки. Ну, знаєте, я в цьому реально дуже погано розбираюся. Тому що я пацифіст і на війну не їздив. Тому я не бачив своїми очима, що там відбувається. Тому я дійсно це не можу коментувати. Ви припускаєте, що може бути торгівля зброєю незаконною, наркоманія, яка там є, камуфляжне п'янство на фронті. Особливо, коли війна, де не воюють, де в окопах сидять. І час від часу ліниво перестрілюється легкою зброєю. Я можу пропускати все, що завгодно, але я маю відповідати за свої слова. Якщо я не відповідаю, то я не хочу. Але якщо у нас прямий ефір, то я тільки що подивився в Фейсбуці, Богдан Яременко написав, що він готовий до 23-ї години написати прохання про те, щоб його звільнили, тобто, щоб він не був очільником комітету. Супер! Я вважаю, це чоловічий поступок. Я думаю, що він, по-перше, для Богдана Яременка це, я думаю, нормально, бо тому що 3 фракції сьогодні різко поставили питання Руба. Вони не будуть з ним спілкуватися з головою комітету закордонних справ. Ну, це нормально. В нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Ми вас слухаємо. Доброго вечора, говоріть. Алло, добрий вечір. Так, слухаємо вас. О, Олександр Черкас. У мене таке питання оце, до ваших гостей. Все, я часто спостерігаю за вашими розмовами, і все Росія напала на Україну. А в мене таке питання, навіщо ви вбивали людей на Майдані, щоб зробити війну? Людей вбивали з умислом для розв'язання міжнаціональної Росії. Ви вбили армянина, який розповідав вірші Шевченка, і вбитий він, результати експертизи, з відстані 3 метрів. І ви не знайшли хто. Ви зробили з умислом. Це бендерівський крок. Вони дякую вам. Зрозуміло питання. Пане Олександре з Черкащини, я перед тим, як передати слово гостям, вони зараз прокоментують, я вважаю, що не можна так огульно в ефірі. Ми всі прекрасно знаємо, що оці так звані невідомі снайпери, які на Майдані були, вони часто на всіх кольорових революціях по всьому світу є, ніхто їх не знайде. Ну, такі, як така, закони жанру. Але стосовно того, що дійсно Росія і Україна свідомо, цей конфлікт між ними підігрувався так званою третьою стороною, ми це теж знаємо. Будь ласка, пане Олександре. Я дуже коротко прокоментую. Ну, Майдан – це була подія загальнонаціональна, і мультикультурна, і мультинаціональна. І тобто там був єдиний спротив свавілі влади. І там вже не і там російська мова, українська мова, будь-які, вони мали певну мету, яку, на жаль, не досягли. Щодо там спровокували Росію, все таки, ну я особисто пам'ятаю, що в пана Суркова, Владислава Суркова, ідеолога певного руської весни, так званої, все таке інше, карта, де Крим був російський, вона ще в 2003 році висила в нього в робочому кабінеті. Так що не треба казати, що хтось когось спровокував. Також я співпрацював, там маю інформацію, ще в 2006 році по військових службах Росії була така команда діяти на території Росії і України, як на території ворожої держави. Тоді був такий наказ був, тобто вони прийшли, раніше вони дружні відносини, співпрацювали служби, далі вже прийшли на агентурну і все інше, як на території ворожого. 2006 рік, після того, як Путін не домовився з Євченком. Тобто не спровокували, планувалося. Ми знаємо, що ще був чинник, про який ви зараз не сказали, але це дуже довго тоді обговорювати про так званий великий шовковий шлях в Криму, який мав будуватися, який теж певним чином ламав монополію Росії. На це саме питання, якщо можна, Олександрові Черкас. Знаєте, продовжуючи те, що пан Андрій говорить, є одне із припущень про те, що Майдан насправді великою мірою спонукався Російською Федерацією і її спецслужбами. Є і така теорія. Давайте ми про неї поговоримо. Для чого? Ну, для того, щоб реалізувався план, про який тільки що пан Андрій говорив. У пана Саркова висіла карта з 2003 року, де Крим був російський. Для того, щоб Росія могла запропонувати Криму через референдум, той, який проведений нею, забрати собі Крим, ну, фактично мали відбутися якісь жахливі і непереносні події для там русскоговорящого населення цієї держави. Це могло бути спровоковано Російською Федерацією, могло. Могли такі події відбуватися? Могли. Мені там російські мої товариші, друзі дзвонили зразу після Криму, точніше після початку подій на Донбасі, говорили про те, чи готові ти спілкуватися з окупантами. Я сказав, ну слухай, для мене ви друзі, ви не окупант. А от Російська Федерація в особі Кремля і держави, вона дійсно є окупант. І ти ж розумієш, вони мені говорять, що Донбас почали тому, щоб ви забули про Крим. Ну, слухайте, є такі припущення, тому ви давайте на історії дивіться не однобоко, а дуже так з різних боків. Але ви, як політичні аналітики, теж, я думаю, не дасте мені збрехати, що якщо би зараз зробити вже по всіх канонах референдум в Криму, по всіх канонах, без зелених чоловічків, то, на жаль, за останні 6 років Україна не дала жодного аргументу. Ви з інформацією працюєте довго. Дайте мені відповідь на таке запитання. Якщо людину помістити в якийсь, ну такий, знаєте, в простір, інформаційний простір, де їй постійно будуть розказувати якусь історію, в яку вона безумовно повірить, чи можна цій людині запропонувати якісь запитання, які будуть підтверджувати її в думці в те, що вона повірила, це правда, а в щось інше неправда. Хоча все буде абсолютно навпаки. Я спадав, Руслан. Тому, якщо люди, які живуть в Криму і знаходяться під впливом і російської пропаганди, і розуміння того, що Росія здесь навсегда і навіки, ну тоді ці люди, вибачте, за 5 років можуть проголосувати за що завгодно. Ми цю тему ще обговоримо, вас окремо запросимо. Зараз теж тема, яка всіх хвилює. Україні загрожує епідемія дифтерії. Причина – недостатня кількість вакцинації. Про це сьогодні повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. На сьогодні зареєстровано 21 випадок недуги. В період з 2010 по 2015 рівень вакцинації серед дітей не перевищив 70%, а у 2015-му становив лише 26%. Доросле ж населення взагалі не ревакцинувалося, а щеплення потрібно повторювати, нагадую, кожних 10 років. Почався такий процес лише 2 роки тому, і у Міністерстві охорони здоров'я вкотре закликають до вакцинації, і ми вас теж закликаємо, і заспокоюють. У разі недуги проти дифтерійної сироватки вистачить всім. Станом на кінець жовтня в Україні знаходиться 189 флаконів сироватки, які рівномірно розподілені по всій території України. Ми на даний момент маємо підтвердження від ООН стосовно того, що протягом до кінця листопада вони мають поставити ще 150 доз сироватки і додатково 100 доз сироватки, оскільки в Закарпатській області захворіли студенти індуси, якби надає в якості гуманітарної допомоги посольство Індії. Таким чином, на початку грудня ми будемо мати десь приблизно 450 доз сироватки. Це, як вже було сказано, достатньо для того, щоб оперативно реагувати на ситуацію. В свою чергу, ми всім колективом телеканалу «Київська Русь» просимо вас, всіх наших глядачів, вакцинуйтеся, ревакцинуйтеся, це стосовно дорослих, і обов'язково будьте уважні до наших діточок, бо тому що це негативна тенденція, коли, скажімо, дітей не вакцинували протягом останніх 5 років, вона дає, на жаль, свої негативні плоди, що ми бачимо, наприклад, і спалаху дифтерії тут, в столиці України, в Києві. Нагадую, це була програма «Прайм-аналітика», я її ведучий Руслан Коцаба. Дякуємо нашим гостям. І в наступній годині з вами буде мій колега Дмитро Васильєв. До зустрічі!